бажання. Тут є перелік умов, яку нам потрібно провести операцію. Нажимаємо «Сплата штрафу», нажимаємо зелену кнопку. Пише «Сума штрафу», набираємо суму штрафу, яку нам потрібно оплатити. 50, наприклад, 1 гривня. Провели. Нажимаємо зелену кнопку. Пише там «Увага, знімає комісія 3% від суми штрафу». Нажимаємо зелену кнопку, далі вводимо номер, серію протокола. Наприклад, там А, Б, 2. Перевіряємо правильно, далі. Номер протокола 22, 33, 55. Нажимаємо зелену кнопку, перевіряємо. 51 гривня, серія протоколу А, Б, 2, протокол номер 22, 33, 55. Все вірно. Нажимаємо зелену кнопку. Далі, термінал пропонує провести карту, кредитною карточкою. Проводимо кредитною карточку. Проходить активізація. Порушник вводить свій пін-код, після чого виїжджає квитанція. Одну квитанцію видаємо безпосередньо водію, другу прикріплюємо до адміністративного протоколу.